Досвід Євросоюзу для Дніпропетровщини. Близько 60 українських і литовських підприємців зібралися на бізнес-форумі у Дніпрі. Захід пройшов у форматі лекцій та панельних дискусій. Литовська делегація на власному прикладі розповіла, як уникнути помилок у торгівлі з Євросоюзом, як українському бізнесу виходити на міжнародні ринки, які товари там необхідні та як слід їх просувати. До початку зустрічі торгово-промислові палати Вільнюса і Дніпра підписали меморандум про співробітництво. Це вже другий бізнес-форум у Дніпрі, що проводять за участі литовських партнерів. Мы за 15 лет, будучи в Евросоюзе, накопили уже достаточно опыта по трансформации промышленности в инновационной, в дигитализацию. И вот именно этот опыт, он очень ценен для того, чтобы переструктуризировать промышленность. И я считаю, что это определенные новые стандарты и новый потенциал для украинской економіки, в частності обласної. У нас немає російського ринку, і у нас багато бізнесменів, які сьогодні мають якісну продукцію, але їм потрібно просування через такі потужні країни, як Литва, саме на європейський ринок.